Ковзівка. Вара підприємстві «Промінь». День видався холодним та вітряним, але це саме той день, про який народна мудрість говорить. Весняний день рік годує. В господарстві почалися весняно-польові роботи. Сіяти в господарстві починають з ячменю. Температура ґрунту на початок весняно-польових робіт має бути не нижчою 5 градусів, розповідають аграрії. Тоді зерно гарно проросте і підприємство отримає щедрий урожай. Саме головне, що хочеться замітити для себе і взагалі для практики, і для дальнейших поколінь, от у нас відбувається зміщення таких сроків посева. Это второй год подряд мы начинаем посевную 16 марта. То есть на сегодня, конечно же, нет того тепла, на который мы могли рассчитывать. Но, во всяком случае, для того, чтобы сохранить качественно максимальное количество влаги, то посевная начнется 16 числа с посева ячменя. Посевных площ у агропредприятия «Промінь», яке знаходиться в Красноградському районі, більше 5000 гектарів. Виробничий процес базується на наукових розрахунках і передових агротехнологіях. Та народна мудрість для аграрія теж добрий порадник. Мы понимаем, что ячмень такая культура, которая посеешь грязь, будешь князь. А вообще начинаем посевную всегда тогда, когда сходит лед со ставков. Это является отправной точкой весеннего процесса. Урожай на полях залежить не лише від агрономічної служби та механізаторів, говорить в господарстві, а від злагодженої роботи всього колективу підприємства. Головний економіст Олена Шолом розповідає, економісти до весняно-польових робіт готуються з осені. Прогнозуємо ми, скільки нас буде посіяно в наступному році, скільки нам треба придбати добрив, скільки нам треба закупити сім'ян, скільки нам треба закупити палива. Ну, тобто ми плануємо повністю весь рік, яким будемо жити наступним. Добробут людей у промені на першому місці. Така традиція була закладена дідом Євгена Третьякова, героєм України Іваном Михайловичем Гулим, який очолював господарство не один десяток років. При одруженні керівник на весіллі дарує худобу для подальшого ведення господарства. Ну і так, стараємося. Євген Андрійович дуже допомагає молодим сім'ям в придбанні будинків, там, автомобілів. То я думаю, що якщо молода людина захоче прийти працювати, то якщо буде в неї прагнення до роботи, то я думаю, залишиться. Для власників паїв існує своєрідна програма лояльності. Вона забезпечує їм обробку поля за дуже вигідними тарифами. У нас зараз запроваджена нова система обробітку, культивація. Тобто пайовик, який має в нашому підприємстві земельний пай, ми йому оброблюємо 60 сотих безкоштовно, 40 сотих оброблюємо йому за ціною 6 гривень, а остальні, в кого є земельні ділянки, обробляються вже за ціною, якою домовилися. Ну, зараз на сьогоднішній день це 8,70. Сьогодні у кризових економічних умовах у господарстві шукають шляхи, щоб не лише зберегти рентабельність, а працювати ефективніше. Запроваджуються нові енергозберігаючі рішення та переймаються найкращі ідеї з досвіду європейських аграріїв. За місяць, за прошлий, ми зекономили порядка 12 тисяч гривень тільки на електроенергії. Тобто європейський опит відношення к своїй собственній рентабельності, да? Насколько ты рентабельный, насколько у тебя хватает запасов. А ты более рентабельный тогда, когда ты начинаешь эти запасы не экономить, а управлять ими правильно. А электроэнергия – это тоже запас. То есть мы знаем, сколько мы потребляем в месяц, мы знаем, сколько мы потребляем в полгода, в год, в квартал и так далее. То есть ставится задача, находятся новые возможности через людей, опять же. То есть назначается на каждом объекте ответственность за экономию электроэнергии, которому добавлена за это зарплата, но то количество электроэнергии, которое сокращается, оно в любом случае перекрывает эту зарплату. То есть у людей появляется такой немножко европейский опыт. Велика команда однодумців, які люблять землю та професійно на ній працюють. Так говорить директор «Променя» про свій колектив. У цій команді цінують кожного працівника. І, мабуть, тому сільгосппідприємство «Промінь» з року в рік успішно розвивається та займає гідне місце серед лідерів аграрної галузі Слобожанщини.